Да, вот вопрос. Я, в общем, начинающий режиссер. Я готов продать дом, душу и будущих детей, чтобы получить бюджет на полнометражный фильм. На какие жертвы пошли бы вы? Зайчиками. О! Тут люди такі інакші. Публіка, яка тут збирається, вони в пошуках чогось такого, наче насолоди для душі. Там ні якісь розваги, ні щось таке, типу, не знаю, динамічний блокбастер там у кіно. Тут зовсім інша історія. Тут душа потребує насолоди.